трохи іноді дикувати, але нас люблять. Анастасія Хан показує трьох лисиць, якими опікується її родина. Живуть тварини у спеціальному вольєрі. Хлопчики до нас потрапили, їх продавали на притравлю для собак. Волонтери їх викупили і до нас привезли. Дівчинку зняли з цепку, її посадили до будки як собаку. Ми їм корм даємо ще і м'ясо. Ми їх розчошуємо, кормимо і ще вигулюємо. Окрім лисиць, у полтавської родини живуть близько 20 собак та понад два десятки котів, яких підібрали з вулиці. Одного з них знайшли напередодні. Ніч у нас провів. Зранку ми поїхали до клініки. Йому поставили ринотрахеїд і анемію. І починаємо ми лікування. Починається в нас ранок не з кави, як у звичайних людей. Ми починаємо всіх годувати, усіх прибирати, лікувати. Кожному треба трохи часу приділити, погратися, бо вони ж сумують одні сидіти. Частина тварин живе у вольєрах, решта – у будинку. Для котів родина хоче облаштувати одну із кімнат. На ремонт потрібно приблизно 20 тисяч гривень, каже Оксана Хан. Спочатку в цій кімнатці ми перетримали лисичок, поки строїли вольєр. Тут були стіни, гарні стіни. Ви не повірите, все було пошпакльовано. Поли були залиті, от, но лисички до кирпича. Усе зідрали. Аби не збирати гроші на ремонт, вирішили створювати та продавати біжутерію й екоторби. Я починала плести з таких от браслетиків. Ну, у мене вони не вийшли. Потім вийшли один раз, мене мама навчила. Потім я почала робити браслетики покруче. Плету браслети для того, щоб їх продати і насобирати на кришу. Торби робить мама, а розмальовує дві сестрички. В даному рисунку використовувались звичайні краски. Спочатку я накладувала фон, після чого сушила фіном і лише потім наносила чоловіка. В даному рисунку, крім звичайної краски, використовувалася також люмінесцентна краска. Безпритульними тваринами родина опікується близько 8 років. Чоловік спочатку був дуже проти, він дуже любить тварин, але ж у нас домик невеликий, родина велика, 6 чоловік, 4 діток, і це важкувато, в принципі. Він спочатку сердився, ну, любов завжди перемагає. Дарина Литвак, Миколай Рьоменко, новини на Суспільному, Полтава.